На жаль, русифіковане більше. Побільше треба долучатись до українських традицій, наприклад, як наразі ми святкували Великдень, побільше української музики, українських поетів, і тоді все буде добре. А мені кажеться, 50 на 50. А мені здається, що більше російського. Ну от видите, ну как-то так. Не, на самом деле зависит все от окружения, потому что у кого-то в окружении больше на русском общаются, у кого-то на украинском. Но у нас на самом деле все друг друга понимают в семье, кто, на каком бы языке кто ни говорил. Поэтому в этом никакой проблемы вообще нет. Ну, українізований. Він більш, як прийшла незалежність, він став дуже відчутно став українізованим. І садочки, і мова, і в тролейбусі, і спілкування. Всі люди стали більш прихильні до українства, до української мови. Я вважаю, що Житомир став більш патріотичним після подій, які відбувалися в минулі роки. Це обосновано тим, що піднявся дух людей в зв'язку з війною. Тобто якісь моменти стали людям більш интересны относительно нашей истории. В том числе мы стали рисовать флаги, которые также символизируют патриотизм Украины. Ну, в целом, я считаю, что да, в этом направлении мы хорошо поработали. Тут не было 13 років, и зараз дуже велика різниця бачу. Дуже. От даже, дивіться, даже лавочки у сквериках покращені в жовті, блакитні кольори. Це дуже приємно і дуже так мені сподобалося. Набагато більше патріотизму, набагато більше говорять про події, не тільки про свої особисті справи, скажімо, сімейні, а говорять про політику, про те, що зараз в Україні, що мішає, що треба змінити. Повищився, скажімо так, патріотичний цей дух український. Це дуже приємно. Я вважаю, що Житомир більше все-таки українізований, тому що більшість знайомих, більшість працівників спілкуються державною українською мовою. Я живу в Житомирі і я дуже люблю Україну.